Друзі, привіт! Давайте проаналізуємо контрнаступ по Харківському напрямку. Перед цим підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть коментарі. Україна дуже швидко і дуже красиво просувається. Залужний сьогодні сказав, що нам залишилось 50 кілометрів до досягнення державного кордону по напрямку міста Харків і Харківської області. Дивіться, Збройні сили дуже красиво і якісно, і дуже швидко звільнили Балаклію, Куп'янськ, Ізюм. Ми звільнили якраз такі високі території, з яких було дуже зручно стріляти по Харкову, з яких була дуже хороша видимість, і які дозволяли ворогу тримати в напрузі наше прекрасне місто. Зараз звільняються території для подальшого наступу і по напрямку Донбасу, і по напрямку якраз таки кордону Російської Федерації. Дивіться, за ці дні, за цей тиждень, з якого кілька днів було дійсно такої масивної суператаки, ми звільнили територію приблизно як Андора чи Ліхтенштейн. Це відповідь і німцям, і французам, і багатьом іншим країнам, які казали, ну забудьте ці території, неважливо. Ми казали, пробачте, але це території 20% нашої держави. 20%, які більше, ніж більшість ваших держав. Вони казали, забудьте. Так от, відповідь цим людям, ми звільнили уже чи Андору, чи Ліхтенштейн, якщо ви хочете знати. Але для нас вони в мільйон дорожчі, ніж для вас Андора і Ліхтенштейн. Єдине ще така річ, не треба зайвої ейфорії. Для нас, як для держави, це прекрасні новини, але ейфорії зайвої не треба. Дивіться, тому що все ж таки кожен контрнаступ – це надзвичайно великі втрати. Це втрати наших героїв, найкращих наших людей, найбільш потужних, мужніх чоловіків та дівчат. Дивіться, ще одна річ, яку мені розповіли військові, було два контрнаступи, які планувалися. Це був і Херсон, і це був Харківський напрямок по Ізюму і Балаклії. Один пішов краще, інший трошки затягнувся, але тим не менше це було дуже круте планування нашого генштабу. Тобто люди говорили дуже багато про Херсон, але паралельно готували ще один напрямок. І це насправді спрацювало, тому що росіяни розуміли і очікували, що ми підемо тільки по Херсону. Ми вдарили одразу по кільком напрямках, і один з них виявився надзвичайно успішним. Ще одна річ, директор головної розвідки Британії Вільям Бернс каже, що для Росії ця війна уже провал остаточний. І він бачить це виключно як велику проблему для Росії і якраз таки той процес, який може завдати чи не найбільшого удару, тому що вони вже тут, на нашій території, в позиції оборони, вони вже тут обороняються. Тобто нема вже наступу, нема загарбання, нема заходу, вони просто відступають. І це прекрасно. Друга річ. Відкривається простір для звільнення Донбасу і Луганської області. Вчора деякі ЗМІ говорили, і «Нове время» робило репост на 24-й канал, 24-й канал писав з посиланням на розвідку Гурмо, що вже були наші Збройні Сили в аеропорту Донецька. Чи правда це чи ні, поки що ми достеменно не знаємо, тому що журналістам зараз заборонено бути на передовій, військові поки що таких фотографій нам не давали. Дійсно, можуть іти бої, або, наприклад, може бути захват і планування захвату Донецька, але поки що цієї інформації немає, тому можемо говорити просто як можливість або неможливість того, що вони там були. Ну, навіть якщо не були, то ми точно знаємо, що 100% будуть. Дивіться, ще одна річ, ворог дезорієнтований. Оте, про що я вам говорив, то говорять, Херсон стріляють в Крим, захвачують Ізюм, Балаклію, Куп'янськ. Аналогічна історія далі. Тобто Україна почала дуже класно маніпулятивно грати ворогом, Україна дуже класно почала маневрувати, і ворог не розуміє і не може считати всієї хитрості наших операцій, з якими наступають Збройні Сили України. Ще одна річ, російські телеграм-канали просто тріщать від паніки, знімають відео, як вони втікають, як вони плачуть, як вони хочуть додому, що це все було помилкою. Російське телебачення, Олександр Мартиненко сказав, що по його джерелах, це директор Інтерфакса, що по його джерелах росіяни вже на вересень планують серіали, мильні опери, все, вже війну показувати не будуть. Нема чого показувати, Путін тут все програв. Україна зачищає свої території від фашистів.
І якраз таки йде в контрнаступ. Тому телебачення вже розуміє, що бравадних роликів не буде, і ну доведеться показувати якісь серіали, які їхній Мосфільм там назнімав десь глибоко в тилу. Ще одна річ: втікають гауляйтери з Донбасу. Теж дуже важливо. Петушилін, Пушилін, я не пам'ятаю, як його прізвище, покинув Донбас теж в незрозумілому напрямку, в незрозумілих справах. Ну, зрозуміло, що на територію Росії, але він тікає. Це говорить про те, що дійсно наш наступ на Донецьк і в Донецькому напрямку, він дуже успішний і він задає динаміку того, що росіяни покидають наші території. Ще одна важлива річ. Зашевелились російські олігархи, це вже третя хвиля. Був Абрамович, був паспорт Фрідмана, зараз знову Альфа-груп пропонує мільярд доларів залити в свій банк, куди вони потім його потратять, незрозуміло. Кажуть, що типу на освіту. Угу. Але, типу, вони хочуть, щоб Україна попросила в Європейського Союзу зняти з нього санкції. Тоді він дасть мільярд. От нас просто тримають за лохів. Він думає, що вони роздолбали нам державу мінімум на 700 мільярдів на трильйон, а за мільярд вони відкупляться. Зузьки. Ні, цього не буде, і країна буде проти любого чиновника, прокурора, працівника якоїсь інстанції Кабінету міністрів чи Офісу президента, якщо вони зроблять те, щоб вони завели мільярд і їм пробачили трильйон. Цього не буде і цього не повинно бути, тому що вони хочуть на шару відкупитись. Розумієте, вони надто багато тут розбили, щоб потім відкупатися за копійки. Вони нас вважають второсортними. Вони думають, що ми дурні і в нас просто можна буде забрати все, що є. Ні, ми змусимо вас платити. Російські олігархи, російська держава, Путін, Центробанк і всі решта ваших ось цих недолугих установ, які мають гроші. Ще одна історія. Тому тут треба бути дуже уважними. І ось ці групи, які працюють, санкції нам вимцяють, поки що цього немає. Вони не заплатили реально ті гроші, вони не пішли в нас в бюджет. Нам зараз кожен місяць треба 5 мільярдів доларів, щоб прожити. Росія зупинила нашу економіку, ми зараз самі на себе не заробляємо. І нам треба гроші позичати. Чому ми повинні позичати? Ще одна річ, яку хотів з вами проговорити, це Залужний. Написав статтю на Державному інформаційному агентстві, в Укрінформі вона є. Ви можете її переглянути. Буквально кілька тез, які вам можуть бути цікавими. Залужний дійсно зараз демонструє крутий контрнаступ, який вони готували, який вони пропрацьовували. Стаття демонструє, робить такий закид на 23-й рік. Я говорю з військовими, вони кажуть, що це дуже якісна, класна стаття. Єдине, що закид на 23-й рік, це може бути якраз таки для замилювання очей росіянам, тому що він навчився ними грати і маніпулювати. От. Але й дійсно, можливо, доведеться готуватися. І зараз буде ще один інсайт, про який я вам скажу. Далі. Він говорить про те, що нам треба робити ракети на 2000 кілометрів. Чому росіяни можуть стріляти на 2000 кілометрів, а ми ні? Це проблема. Тому що в нас ракети стріляють на 100, інколи нам дають із заходу на 300, да, але кажуть про це не говорити. Але 300 проти 2000 не співмірно. Нам треба хоча б на 750, щоб ми з Харкова могли стріляти в Москву. От тоді в росіян розуму з'явиться більше. До речі, вчора в Москві був парад, салюти, був День Москви, але всі росіяни казали, що це хто це дозволив, тому що це салюти в честь успіхів Збройних сил України. Ну і дійсно так, можливо, вони вже готуються до того, що українські війська будуть йти по Червоній площі. Але для цього треба ракети на 2000 кілометрів, чи хоча б на 750. Ще одна стаття говорить про те, що дійсно Україна навчилася бити ворога, Україна вміє бити ворога, знає, як бити ворога, але можливий ядерний удар, тактичний, стратегічний, неважливо. І це вже відповідальність Заходу. Як ви будете реагувати? Теж говорив з військовими, з німецькими військовими буквально вчора. Вони говорять, що росіяни не наважаться, тому що тоді це буде фінал всього, і вони бояться, і їхній психотип, що росіяни надзвичайно великі боягузи. Ну от, і це якраз ті люди, які точно не зможуть нажати. Ну от, але, тим не менше, все рівно така можливість виникає. Залужний про неї пише в своїй статті. Ну і ще раз підкреслюю, що Залужний дуже класно там грає на психології ворога. Дуже класна стаття, буде час. Зайдіть, подивіться. Ще одна річ. Прилітав Блінкен, дав 650 мільйонів доларів, але є нюанс. Наші джерела говорять, і вчора про це написала «Українська правда» в своєму телеграм-каналі,
про те, що начебто сказали, що давайте готувати домовленості з росіянами. Українська сторона, ну як мінімум вони так говорять, офіс, начебто сказала ні, що не готові. Але тут виникає ризик, тому що не вистачає з однієї сторони зброї, яку Захід обіцяє, але не дає. З іншої сторони, у нас пішла класна контратака, і ми вибиваємо росіян зі всіх напрямків. Ну от і тут питання до нас, як населення, ми хочемо повернути країну до кордонів 24 лютого. Але тоді питання, для чого була війна і що вартують всі наші жертви. В першу чергу померлі люди, яких вбили, закатували. Втрачена вигода, тому що люди не заробляють зараз півроку свої заробітні плати. Поїхали, витратили все, що вони заробляли роками. Чи ми все ж таки боремося до 91-го року, до кордонів 91-го року, як говорять британці, британські генерали, те, що ми можемо звільнити наступне століття від Росії, яка не буде нам загрожувати через рік-два новою війною. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чесно, як ви бачите ситуацію, тому що дійсно зараз буде залежати від суспільної думки. Зеленський політик, який дуже зважає на суспільну думку і він звик, що йому аплодують. І він якраз цю соціологію, я вам, по-моєму, вже говорив, що за час війни 40 раз, там практично кожного тижня, замірялась соціологія. Тому він на це буде дивитися. Тому дуже важливо розуміти, як ви вважаєте і як ви хочете, щоб відбулись ці процеси. Тому що політики завжди зважають, а суспільство реагує. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви бачите, як ви відчуваєте і як правильно зробити.